Вітаю. Отже, мене звати Крістіна, мені 25 років, я маю диплом магістра німецької філології з університету Шевченка. Як вже було сказано, займаюся англомовними аудиторіями в Українському кризовому медіа-центрі. Але це все зараз. Зараз, в цьому році, вже 10 років, як я займаюся волонтерством в сфері неформальної освіти. І, власне, про неї я хочу з вами сьогодні поговорити. Хто чув таке поняття, як неформальна освіта? Yes, добре. Хто займався неформальною освітою? Ну, трошки менше. Добре, давайте тоді для початку розберемося в поняттях. Що таке формальна, що таке неформальна освіта? Формальна освіта – це все те, що ви здобуваєте в школі або в університеті, і по закінченню отримуєте диплом. Відповідно, неформальна освіта – це все те, що ви здобуваєте поза університетом, і те, що не призводить до отримання диплому. В мене все почалося, коли я була в 10 класі. Це був 2006 рік. 10 клас, треба вже починати шукати, чим я хочу займатися далі, на що хочу вступати в університет. І мені подобалося все. Мені подобалося все від алгебри з фізикою до української літератури і фізкультури. А особливо мені подобалося виступати на сцені. Танці, пісні. Я б робила це все. Але проблема в тому, що я була сором'язливою. І я дуже рідко казала, що я б теж щось спробувала. Я б теж пішла і станцювала щось. Тому я продовжувала сидіти і думати, як мені все подобається. Плюс, ви самі розумієте, 15 років – це саме той вік, коли треба починати шукати справжнє кохання. А в школі вони всі були як рідні, тому треба було десь виходити за рамки. І я згадала, що колись в дитячому таборі вважаті мені розповіли про соціальну службу. Соціальна служба – це державна установа, яка працює з вразливими верствами населення. Та? Тобто це люди, які мають... Це багатодітні сім'ї, це діти без батьків, діти неповні сім'ї, це люди з особливими фізичними або психологічними потребами. Я вирішила піти сходити до них і побачити, можливо, моє кохання сидить саме там. Я прийшла, там була група людей, які вже починали волонтерити, які дружили, і я розумію, що вони мене не приймають. І я не знаю, як зробити так, щоб вони мене прийняли, тому що мене ніколи не вчили вливатися в якусь групу. Я була в дитячому садочку, там була група, я була в школі, там в мене був клас, я була в дитячому таборі, там вже був загін. Мені не треба було вливатися в групу, я вже була в групі. І я починала з того, що я просто дивилася на них і питала, що мені робити. Вони казали, що робити, і так потрошку я влилася. Я зрозуміла, що люди з цих самих вразливих верств населення, вони не такі вже й страшні. Так ми не бачимо їх на вулицях, так ми не бачимо їх в новинах, але це нормально, і я потрошку вчилася, як з ними говорити, щоб не образити. Що зробити, щоб ця людина не відчула себе менш вартісною, щоб вона змогла мені довіряти. Вдень я поверталася до школи, і там був шик, блиск, бренди, концерти, все. Я приходила після школи в соціальну службу, я бачила людей на візочку, я бачила неохайний одяг, я бачила дітей без батьків. Все це просто перевертало мій світ догори дном. Ось тут в мене відкривалося третє око. Не знаю, чому не тут, але відкривалося точно. Кожного разу я дивилася і розуміла, що мій світ стає набагато ширшим. Ми були в дитячих будинках, ми проводили заходи для людей на візочках, ми проводили заходи для стареньких людей і вчилися потроху, як з ними говорити. В школі цього не вчать. Ні на уроках біології, ні на уроках ОБЖ. Але тільки тому, що там нас не вчать, як спілкуватися з цими людьми, це ще не значить, що їх немає в суспільстві. І це не значить, що ми ніколи не зустрінемо їх в своєму житті. Я продовжила. Я продовжила волонтерити. А кожного разу, коли я відпрошувалася з останніх уроків на волонтерство, що, до речі, тоді, в 2006 році, одиниці чули про волонтерство. І ці одиниці, вони явно були десь поза межами моєї школи. Кожного разу, як я казала, можна мені, будь ласка, на волонтерство? Так дивилася на Челмакіна, странненьке, ну біги, давай. І все. Вони просто не розуміли, що це і взагалі навіщо.
А мені було важко їм пояснити, що це те, що не можна купити за гроші. І гроші, ну, це приємно, та за гроші можна купити те, що буде давати нам радість, але нічого не замінить ось цього живого людського спілкування. Це був мій перший досвід неформальної освіти, і що я зрозуміла, що українське суспільство, воно набагато ширше, ніж те, що я бачила в школі. І треба виходити і дивитися далі, наскільки ж воно широке. Цей волонтерський досвід допоміг мені здобути стипендію на навчання за обміном, і на рік я поїхала навчатися в Америку. Я повернулася натхнена, думаю, зараз я просто буду змінювати весь цей світ на краще, але я повертаюся в Україну після... Це так, просто маленька ремарка. Я повертаюся з країни, де всі посміхаються при зустрічі і кажуть, алло. Я повертаюся в Україну і кажуть, Челмекіна, стреніньке, значить, де? І я просто не знаю, що робити. Я була розгублена, і треба було вступати в університет. І тут для таких самих розгублених провели конференцію, сказали, ось так от ви можете змінювати світ. І я вирішила, що я подамся в найкращих традиціях всіх студентів. За кілька хвилин до дедлайну я подала свою заявку на вступ до Європейського молодіжного парламенту. Це молодіжна громадська організація, яка робить конференції для молоді. Подалася, і тут розпочався мій шлях в світ громадських молодіжних громадських організацій. Абсолютно інший світ. Та? Я так само зустріла тих, хто хоче змінювати цей світ на краще. Але паралельно в мене був університет. Німецька філологія, нагадаю. Я вступала в університет, і я всі 6 років навчання думала про те, що філолог – це не професія. Філологія – не професія. Тим більше німецька філологія. Всі і так говорять англійською, по-перше. А по-друге, німецька і так нікому не потрібна, бо всі говорять англійською. Мені потрібно було щось більш практичне, щоб я могла вийти на вулицю, піти і змінити цей світ. І саме це я знайшла в Європейському молодіжному парламенті. Ми збирали молодь з понад 40 європейських країн на такій конференції і говорили там англійською. Проблем з англійською в мене не було. Я рік прожила в Америці і, ну, думаю, зараз я їм все розкажу, як треба робити. Але на питання, зараз, чи потрібно вводити євро в усіх європейських країнах, я задумалася. І все, що мені прийшло в голову, це можемо запропонувати погляд богів скандинавського пантеону на введення євро в Новому Союзі, або як відбувається зміна приголосних в німецькій мові. Я розумію, що це не врятує ситуацію, я просто сиділа і слухала. А це, на хвилиночку, була група з 15 людей з різних країн. Вони всі сиділи і розмовляли, як можна ввести євро, як не ввести євро, де це зробити, як це зробити і коли, а я просто сиділа і мовчала. З усім своїм знанням англійської мови я просто слухала. Перший день, другий день. Тоді мені захотілося щось сказати, і от замість половини одної з вечірок, не всієї половини, я вирішила, що треба піти і почитати щось. І розпитати в людей, хто такий банк, хто такий уряд, хто такий парламент, як вони між собою взаємодіють. І вже наступного дня я змогла вставити свої 5 копійок в дискусію. Що ще цікаво, дискусія була... Там у нас 2/3 нашої групи були там за введення євро, 1/3 була проти. В смислі проти? В моєму досвіді немає варіанту, що ти проти. По-перше, ти не висловлюєш свою думку, по-друге, ти не можеш бути проти. Крок за кроком ми знайшли з ними точки доступу, точки дотику, і ми зробили спільне рішення, все, і треба було його представити далі, на більш ширший критичний огляд. Критично. Це коли люди кажуть, що це погано, це не спрацює. Мені ніхто ніколи не сказав, що це погано. Критичне – це взагалі щось, ну, це дивне і незрозуміле для нас. І в результаті було обрано 6 людей з 15, які мали представити ці наші спільні рішення в такому залу, як ви, тільки в 3 рази більшому, людей, які готові всі атакувати ваше рішення. І в цій групі з 6 також була я. Я вам хочу сказати, що ми захистили наші рішення, їх прийняли, і ми вистояли всю критику. А тоді я повертаюся до університету. Натхненна, думаю, зараз я все розкажу, зараз я розкажу, і думку свою висловлю, і розкажу це німецькою, і все зроблю. Але кожного разу на питання викладача, а що ви думаєте з цього приводу? Я піднімала руку, казала, я знаю, я думаю, можна мене, будь ласка? Вона просто мене не бачила. І знову, я думаю, будь ласка, я думаю.
вона просто ігнорувала мою руку. І тоді одного разу, коли знову ж таки я була єдина в групі, хто хотів сказати, що вона думає, вона каже: фальш, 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 навчитися говорити німецькою, тоді будете говорити свою думку. І все. І от це просто вбило в мені бажання продовжувати вкладатися в інституційну освіту. Я поверталася до європейського, ну, до молодіжної організації знову і знову. І ще один приклад. Це приклад, приклад зі статевою освітою. В кого в школі була статева освіта? Ну, скільки? Один, два, три. Добре, ну, 3-4 людини. В мене теж вона була, але знаєте, яка вона була? Це був параграф в книжці по біології в 9 класі, про який всі знали ще з 7-го. І коли ми отримали книжки, ми бігом прочитали весь цей параграф і чекали, коли ж ми будемо його обговорювати. Але ми так його і не обговорювали. Нам завдали завдання прочитати його вдома, а тоді на наступному уроці ми написали тест. Без слів. Нам не розказали, що там відбувається. Нам не розказали, як будувати стосунки в гетеросексуальних парах, не говорячи вже про гомосексуальні. Забудьте. І тут через 5 років я приїжджаю на конференцію вже в ролі модератора комітету, робочої групи, яка займається статевим вихованням. І питання, як покращити статеве виховання в Європейському Союзі. В мене така сама група, 15 людей з різних країн. І перше, що я чую, це: а в моїй країні це табу. І це кажу не я, це каже інший учасник з України. І в моїй табу, це вже каже грузинка. А це була просто вірменка. І тоді напроти них сидить норвежка, та вона просто мовчить. Вона дивиться на них і мовчить. А тоді каже: люди, в мене в країні це нормальне поняття. Ми говоримо про це вільно і вдома, і в школі. І там батьки набирають, як краще там будувати стосунки, все таке. І просто знову це третє око, воно знову відкрилося. Не тільки в них, не тільки там в українці, грузинки, вірменки. В мене. Я не знала, як воно відбувається. Я б ніколи про це не дізналася. Бо, знову ж таки, пантеон скандинавських богів заполонив весь мій час. Ну, але вони непогані. Ми продовжили говорити про статеву освіту, дізналися, що і до чого. І хочу підвести маленький підсумок, що ж я отримала з таких самих конференцій. Перш за все, я дізналася, що можна і потрібно критично мислити. Треба оцінювати все з іншої точки зору. Я дізналася, що можна і потрібно виражати свою думку. Я навчилася слухати і чути інших. Я дізналася, як можна говорити з людьми з інших країн, не лише англійською мовою і не лише мовою жестів. Проектний менеджмент – це те, я не знаю, в нас його не вчили. Можливо, десь на факультеті економіки вчать, можливо, десь на факультеті історії або соціології, або в юристів вчать. В нас не вчили, але це проектний менеджмент, це те, чим я користуюся і досі сьогодні на роботі. І по секрету вам скажу, мені навіть здається, що в наших молодіжних організаціях проекти управляються краще, ніж в деяких державних установах. Ну, але це секрет. Да, проектний менеджмент. Далі. Є в мене ще такий приклад, це приклад студентського парламенту. Мені не вистачало того, що я знаю, що є цілий світ, що я вмію виражати свою думку і говорити з усіма цими людьми. Я знала, що я хотіла якось надихнути своїх одногрупниць. Вчилася я в інституті філології, вчилася в інституті філології, де люди ладні піти на все заради класної оцінки. На все я маю на увазі це академічні подвиги або подвиги стилістичні. Бо всі мають виглядати шикарно. І нічого не має значення, окрім наступної контрольної. Я хотіла їм показати: ей, дивіться, там же от буквально за цими стінами там є цілий світ. І він набагато ширший і більший. Я вирішила повернутися в студентський парламент. Там я познайомилася з бюрократією. Отже, я хотіла продовжувати якось знайомити своїх одногрупниць з тим, що є ще щось поза межами університету. І це круто, і воно вам дасть набагато більше. І вирішила влаштувати такий собі захід, ну, це просто захід по збору коштів. Трошки помінялося. Це мій інститут. Для того, щоб в фойє цього інституту з'явився... Давай. Ей, вернісь.
той самий стіл. Для того, щоб там просто є один день простої в стіл, мені потрібно було написати лист і отримати 5 дозволів. Це дозвіл з деканату, дозвіл від директора інституту, дозвіл від служби охорони, від господарського відділу і дозвіл від служби охорони університету. Для того, щоб поставити один стіл на один день. Я не знаю, скільки дозволів пішло для того, щоб встановити тут один, другий екран, але я думаю, що не менше 5. Вчора мені казали, що 7, можливо, 10. Бюрократія – це те, в чому ми живемо, поза межі, якщо ми тільки починаємо виходити за рамки своєї комфортної зони. Якщо от ми стоїмо тут, приходимо на пари, вчимося і йдемо, то ми ніколи не дізнаємося, що там є бюрократія. Тоді ми приходимо на роботу, і там виявляється, що і тут треба дозвіл, такий треба дозвіл. А так, вже в студентському парламенті я дізналася, що таке вся ця бюрократична система, що таке держава Україна. Я навчилася спілкуватися з державними службовцями, та, це всі, хто працює в деканаті. І я дізналася, що не всім хочеться змінювати світ. Комусь просто вистачає приходити на пари і вчити те, що вони вже знають. Я продовжила свої пошуки. На цьому я не зупинилася і пішла далі. Я пішла в іншу сторону. То було все інтелектуально, а тут я вирішила піти в сторону фізичного розвитку і пішла в скаути. В скаути і туризм. Перш за все, що важливо розуміти, що скаути – це не лише організація «Пласт». Це одна з багатьох-багатьох організацій. Моя організація була «Скаути Києва». І от там на третьому-четвертому курсі вони запросили мене бути вожатою в літньому наметовому таборі. Літньому на метовому таборі. Тобто 3 тижні треба було жити на природі в наметі. Я з міста. Всю природу, яку я бачила, це так само, як ви тут в віконечку бачите, ботанічний сад, от так само і я її бачила. Я не знала, як спілкуватися з природою. А тут потрібно було цим всім дітям всі готувати їсти на свіжому повітрі. Ну і ще такий секрет. Я в університеті жила з батьками. Мама мені завжди готувала їсти. Я не знала, як готувати їсти. Тим більше на свіжому повітрі і жити в наметі. І я почала вчитися в цих дітей. Вчитися, як правильно там збирати ягоди. Які ягоди брати, які ягоди не брати. Як правильно, скільки потрібно взагалі продуктів для того, щоб їх там прогодувати. І от в один з цих моментів я думаю, о, от якщо буде Армагеддон, то я вже точно виживу в лісі. І тоді я розумію, що я цим дітям, я нічого не можу їх навчити, та, окрім англійської, німецької і як працює Європейський Союз. В лісі взагалі можна без цього. І я зрозуміла це, коли ми з ними дійшли до найвищого рівня майстерності, як мені тоді здавалося. Ми приготували, 3 тижні ми готували самі для себе на 45 осіб сніданок, обід і вечерю на відкритому повітрі. Ми навчилися робити багаття і ми навчилися варити, їсти і робити багаття, коли був сильний дощ. Для мене це просто був верх майстерності. І знову, мені, о, як мені це сподобалось. Воно мені настільки сподобалось, думаю, от треба мені цих європарламентарів і всіх інших, треба з собою взяти і на природу, показати їм, як це класно. Я думаю, ми маємо піти на вершину. І 3 роки по тому, ну, трошки довго, але сам факт, 3 роки по тому, ми з ними підкорили вершину, ми з ними підкорили найвищу точку України. Це було просто щось нереальне. Я думаю, що якби не я, то вони, в принципі, ну, ця група, вони, скоріше, не дізналися, що це можна і потрібно, там, і це цікаво ходити на природу. А точніше, це не я. Це все туризм і скаутинг. Що я винесла для себе з цього досвіду, це я зрозуміла, що не лише містом обмежується наше життя. Природа, вона безмежна. Її треба вивчати, треба знати, як з нею поводитися. І що найголовніше, я дізналася, що природа – це відпочинок. І природа допомагає нам відновитися. Що хочу сказати ще? Неформальна освіта для мене – це той інструмент, який допоміг мені зрозуміти, чим я хочу займатися. Неформальна освіта дала мені практичне знання, і вона фактично стала м'язами на моєму скелеті. От якщо формальна освіта – це ваш скелет, то він у вас буде по-любому, у вас буде диплом, і скелет буде.
А неформальна, вона допомагає наростити м'язи там на руках, на пресі, на ногах, де ви захочете. З чого можна почати? Можна почати з молодіжних громадських організацій. Отут декілька прикладів. Можливо, ви чули про якісь з них, наприклад, ISEC, Європейська молодь України, Junior Commercial International Youth, Фундація регіональних ініціатив, BEST, Європейський молодіжний парламент, але їх набагато більше. Способів здобути набагато неформальну освіту їх ще більше. Є ще політичні молодіжні організації, є релігійні молодіжні організації, скаути, туристи. Як тільки ви почнете шукати, ви обов'язково щось знайдете. Або можна почати з себе з університету, піти в студентську раду, в студентський парламент або профком. Все, що є у вас. Я вам хочу сказати, що неформальна освіта допомагає знайти себе. Вона допомогла не лише мені. Вона, я знаю, що багатьом моїм друзям вона допомогла знайти свій шлях в житті, як професійний, так і особистісний. І ви вже зробили перший крок до цього. Ви вже прийшли сьогодні на захід з неформальної освіти. Насправді можна жити без неї. Та? Можна жити зі скелетом і не нарощувати м'язи. Нічого страшного не буде, можна і далі жити. Але ви думаєте, що буде, якщо ви прийдете на другий такий TED? Що буде, якщо ви вирішите зазирнути до своєї студентської ради і дізнаєтесь, що там купа можливостей? Хто знає, куди приведе вас неформальна освіта? З ким ви можете зустрітися на шляху в неформальній освіті? І які вершини зможете підкорити? Дуже дякую.